Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. 3 січня сталася надзвичайно важлива подія. Україна повернула з полону 230 військових і цивільних. Як повідомляється, це найбільший обмін з 24 лютого 2022 року в сенсі з початку широкомасштабної російської агресії. Серед звільнених 213 солдатів і сержантів, 11 офіцерів, 6 цивільних. Це вже 49-й обмін полоненими, і наразі Україна повернула 2828 наших захисників. Говорити про це будемо з Петром Яценком, керівником прес-служби координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Пане Петре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, Олексію! Ну, дійсно, ми побачили вчора дуже-дуже хорошу новину. Так, 230 українців так повернулися з російського полону. І от, знаєте, з самого початку хочу запитати, ну, не те, що запитати, нагадати, ми з вами буквально минулого тижня, так, за тиждень тому говорили, що от росіяни з одного боку використовують наших полонених як таку певну зброю, так, для того, щоб дестабілізувати українське суспільство, змушують їх дзвонити рідним. З іншого боку, говорили про те, що обмінів полонених не було багато місяців. То можете ви повідомити про те, а як відбувався цей найбільший обмін полоненими поки що? Справді, подія непересічна, подія, яку ми всі дуже довго чекали і готували, і були так чи інакше залучені до її підготовки. На жаль, ми хотіли би, щоб такі обміни відбувалися раніше набагато, але сталося так, як сталося, і добре вже, що 230 наших людей вже в безпеці, вже на шляху до своїх домівок. Взагалі, підготовка кожного обміну, вона триває досить багато часу, це місяці, і інколи буває, що кожен кілька обмінів готується паралельно, є різні логістичні проблеми, бувають, і основне ж це бажання протилежної сторони, тому що, як я вже казав, Україна утримує, в нас є обмінний фонд, він достатньо великий, і ми завжди готові обміняти полонених росіян на наших оборонців. Добре, от знаєте, також повідомляється офіційно так про те, що 48 зі звільнених захисників, вони вважалися зниклими безвісти, мали такий статус пошук особи, тобто, ну, в, мабуть, офіційних списках їх не було. А чи можете розказати, а як відбувається отака комунікація, як відбувається комунікація по тих, про кого у нас навіть немає інформації? Це дуже важлива частина нашої діяльності координаційного штабу. Справді, Росія не ділиться з нами жодною інформацією, і якщо Червоний Хрест має доступ до місць утримання в Україні, він не має аналогічного доступу в Росії на тимчасово окупованих територіях. Тому значна частина наших воїнів, які знаходяться в полоні, вони ніяк не підтверджені. Фактично, ми не маємо офіційного підтвердження і офіційно не знаємо, що ця людина, власне, чи вона знаходиться в полоні, чи вона зникла безвісти. Але це не перешкода. І як показують наші обміни, Україна все одно пам'ятає про всіх, незалежно від того, чи ця людина вважається зниклою безвісти, у всіх є шанси повернутися на рідну землю. Це робиться різними способами. У нас є, ми збираємо інформацію про таких людей, і бачите, 48 тих, хто вважався зниклими безвісти, вони вже тут. Так само близько третини в деяких обмінах, які були раніше, близько третини тих, хто повертався, це ті, хто вважався зниклими безвісти. Це показує те, що в жодному разі рідним і близьким не потрібно зневірюватися, потрібно вірити в те, що настане день, і ваша близька людина поговорить з вами, і вийде на зв'язок, і повернеться.
Так, ми розуміємо, дуже важко, звичайно, близьким та рідним от не зневірюватися, якщо може тривати це майже 2 роки, чи навіть більше. Ми ж пам'ятаємо, що війна взагалі-то з 2014-го, а не з 2022-го. З боку росіян ми побачили таку заяву про те, що посередником виступили Об'єднані Арабські Емірати. Це, от мені здається, першим саме от пропагандисти в Інтерфаксі написали російському. Пам'ятаємо, що сам Путін, російський диктатор, був в ОАЕ в грудні минулого року. Впевнений, що не про полонених він там говорив. В нього там свої економічні проблеми в Росії, які він намагається вирішити. Чи можете щось повідомити про те, а як працюють тут такі посередники? Бо ми пам'ятаємо, що було і посередництво Саудівської Аравії. Так, ми бачимо Близький Схід саме так чи інакше може розмовляти з Росією. Чи можете більше про це розказати? Насправді повідомлення про те, що була залучена до процесу країна Об'єднані Арабські Емірати, воно було на наших офіційних каналах теж оприлюднене, і ми дуже вдячні. Насправді досі так була допомога і Туреччини, і Саудівської Аравії, і інших країн, але так само Польщі, наприклад, але це не стосувалося власне обмінів, власне перемовного процесу. Тобто це вже був такий завершальний етап, і на жаль, ми завжди хотіли, на щастя, тобто зараз відбулося так, але ми завжди хотіли залучати міжнародних посередників, так як є певна світова практика участі третьої сторони, але все впиралося в небажання росіян. Зараз справді це прецедент, і Об'єднані Арабські Емірати були залучені в підготовку цього обміну, і ми дуже їм вдячні. Про те, як саме це було, наразі рано говорити, але це інформація, справді, яку ми не приховуємо і яку ми офіційно повідомляємо. Дійсно, якщо Об'єднані Арабські Емірати, представники їхньої влади були до цього залучені, це дуже добре, якщо це допомагає звільняти наших людей, то це суперважливо. Тут, звичайно, якщо я правильно розумію, то тут логіка може бути в тому числі і такою, що от коли Україна щось запитує, то Росія може дуже-дуже довго не відповідати, чи відповідати негативно, а якщо можливо, подібні ж запити передавати через такі країни, які, мабуть, вважають себе нейтральними, бо Об'єднані Арабські Емірати як продовжували, так і продовжувати вести великий бізнес з Росією, то тут Росія не може не відповісти. Чи ця логіка правильна? Я маю на увазі, чи це має стосунок до реальності, те, що я кажу? Скажімо так, в країни-посередника є певні, цим посередником обирають країну, яка має добрі стосунки і з обома сторонами, які домовляються, і в якої є певні, скажімо так, і важелі впливу, і певні можливості. Тому саме так. Але я не хочу, щоб ми розуміли, що це відбулося тільки завдяки країні-посереднику. Є певні також речі і в самій Російській Федерації, з якими можна пов'язувати те, що обмін такий довгоочікуваний нарешті відбувся. Тому що ми зрозуміємо, що велика кількість росіян у нас в полоні, вони мають так само рідню в Росії, і ці люди так само засипають запитами російські інстанції, так само хочуть побачити рідних, і напередодні виборів, які фактично ми можемо сказати, що це вибори Путіна, що потрібно якось зменшити цей тиск, і можливо це так само було однією з причин. Чому це розумію? Хоча знаєте, несподівано, зважаючи на те, що от росіяни в принципі не дуже сильно реагують на те, що або вбивають, ліквідують так їхніх військових, їхніх родичів, і чи їх просто відправляють в Україну навіть не підготовленими. Але з іншого боку, ми також розуміємо, що вони не можуть отримати компенсацію.
Якщо ж в полоні, то компенсації немає, то навіть на гроші це на білу ладу калину не обміняєш. Тому така історія. Давайте все-таки так, дійсно, поговоримо про саме наших захисників, наших громадян, які були звільнені. Дмитро Лубінець, так, омбудсмен, він, звичайно, сказав ну таку типову стандартну фразу про те, що фізичний стан наших захисників дуже поганий. Це взагалі не новина для нас, на жаль, в яких умовах наших полонених тримають на території Російської Федерації. Що відомо про тих, хто був звільнений? Я маю на увазі, що з ними далі? Медичний догляд, яка процедура, якою є процедура подальша? Власне, так, стан здоров'я досить поганий, тому що російський полон – це не те місце, де можна поправити здоров'я, м'яко кажучи, і більшість потребує, якщо не негайної допомоги, але реабілітації, мають хронічні захворювання, які потребують так само медичної допомоги, проблеми. Ну, це вже не кажучи про проблеми з ногами, тому що багато часу їх змушують проводити стоячи чи з зубами, тому що, звісно, ніякої стоматологічної допомоги нема. Ну і плюс, звісно, понад 90% тих, хто повернувся, вони стверджують, що зазнали катувань. І це ми знаємо, що це державна політика. Є в Україні розроблена програма, є досвід, є лікарі, є психологи, зокрема, які займаються тим, хто повернувся професійно, є напрацьовані методики. Вони, по-перше, звісно, це речі першої необхідності, тому що ті, хто повернувся, в них немає одягу, просто банально, немає документів, значить їм спочатку дають комплект першої необхідності, туди входять теплі речі по сезону, взуття, білизна, предмети гігієни, як для жінок, так і для чоловіків. І входить смартфон з сим-картою, можна відразу зв'язатися з рідними. Потім, звісно, огляд лікаря, всіх перевозять до лікувально-профілактичних закладів. Там з ними зустрічаються психологи, проводиться дебрифінг, це така тривала розмова, дуже довірлива про те, що відбувалося, тому що людям потрібно просто виговоритися. Психологи знають, як це робити. Це полегшує стан. Потім там відбуваються розмови з психологами, які допомагають після того, як завершиться цей період реабілітації, допомагати самому собі. І, звісно, медична допомога, це і там у всіх переважно ушкоджені системи травлення, опорно-руховий апарат дуже ушкоджений, є реабілітологи, прекрасні люди, ми з ними спілкувалися, які справді дуже не байдуже ставляться до своєї справи, вони огортають наших захисників любов'ю, теплом, і це не прості слова. Це те, як працює наша система. Мінімум 2 тижні після повернення з полону відбувається такий етап такої початкової реабілітації, потім він продовжується, є реінтеграція в суспільство, тому що ці люди, вони були обмежені, тобто вони могли втратити соціальні контакти, звісно, в полоні вони не отримували інформації, потрібно реінтегруватися. Їм потрібно влитися в суспільство, їм виробляють документи, тому що всі документи переважно втрачені, банківські картки, вони отримують гроші, які приходили на їхні рахунки, грошове забезпечення, отримують одноразову допомогу. І ці люди вже через, фактично, якщо дивитися, як вони повертаються, минає якийсь час, і вони вже можуть далі працювати, вливатися в суспільство, і залежно від їхнього стану вже далі жити, і це вже життя на волі. Пане Петре, ну от ви сказали дійсно важливу річ про те, що потрібно якби повернути певні, в тому числі, соціальні навички. Але ми також пам'ятаємо, ну в сенсі не те, що пам'ятаємо, з тієї інформації, яка в медіа публікувалася, бачимо, що от серед тих, хто був звільнений, деякі з наших громадян потрапили в полон ще 24 лютого. Тобто, ну там називають різні імена, там є і Олександр Куртів, який захищав остров Зміїний.
чи там Вадим Максименко, який був на цьому КПП «Чонгар» у Херсонській області 24 лютого 22 року, потрапив в російські полони. Я бачив в соцмережах, знаєте, як це, такий коментар про те, що уявіть собі людину, яка повертається до України, яку не захопили, де вже є «Хаймарси», де очікують F-16, де вже відбили Харківську область, де відбили Херсон. Чи ми знаємо, а що знали от наші полонені в Росії про те, що відбувається в Україні? Чи це була тотальна така блокада всіх новин? Чи все-таки вони могли отримувати інформацію про події в Україні? Треба розуміти, що їх утримують у різних місцях, і ці місця часто мають різний доступ до інформації. Тотальної блокади узагальнюючи не було. Тобто, все одно якісь загальні речі, звільнені з полону, вони знають. Буває, що їм дозволяють дивитися російське телебачення. І навіть з цього пропагандистського потоку вони виокремлюють якісь речі, які говорять їм про те, що Україна існує, що якщо там Соловйов, якийсь умовний пропагандист, ганить Київ і київську владу, значить влада є і Київ стоїть, умовно кажучи. Тому навіть була така в нас практика, що готувалися такі буклети, де була, які роздавалися відразу після звільнення, де були основні віхи того, що відбулося з 24 лютого. Всі знакові події, вони були таким списком написані. І дуже розповсюджене запитання в них – це який зараз курс долара. Тобто це теж цікавить. Це цікаво. Він, до речі, як ми бачимо, не дуже сильно змінився з початку вторгнення. Це окрема історія про те, до керманича Нацбанку і взагалі до тих, хто цим, кому це підпорядковується. На жаль, ми бачимо, що не було серед звільнених представників полку Азов. Ми можемо побачити, що тут і були оборонці Маріуполя, тут є оборонці Маріуполя, і ті нацгвардійці, які потрапили в полон. Саме представників Азову немає. Чи могли ви трошки розказати про цю ситуацію, з чим вона пов'язана? Взагалі, перемовини з російською стороною надзвичайно складні, тому що ми знаємо, тобто це, мабуть, іноземцям потрібно пояснювати, нам пояснювати це не потрібно, з ким ми маємо справу. Тобто, коли протилежна сторона не визнає нас як націю, яка хоче нас знищити, яка прийшла сюди, умовно кажучи, щоб всіх нас вбити, знищити нашу культуру і пограбувати все, що лишилося, і не визнає цю війну конвенційною, то взагалі будь-які перемовини, вони складні і надзвичайно важкі. Звісно, Росія намагається вигадувати різні причини. І вона ділить наших захисників на якісь категорії. От в них пропаганда, вони собі вирішили, кого вони будуть ненавидіти, і вони їх ненавидять. І для них це важливо, що, мовляв, ми вас поділили, ваших оборонців, і ми будемо когось ненавидіти більше, ніж інших. Для нас всі однакові. Для нас абсолютно немає значення, хто і звідки. І я хочу наголосити, що в нас перемовини, вони не зупинились, вони тривають, вони кожен раз готуються щось нове, тому не треба якось зневірюватись, треба знати і думати про те, що врешті-решт всі повернуться, мусять повернутися.
А ми, звичайно, це віримо і впевнені в тому, що над цим працюють. Повідомляється так, що 248 полонених окупантів повернулися в Росію. Знову ж, в Росії немає от такої, як це сказати, процедури, коли так вся країна радіє поверненню, так вся країна бачить ці обличчя, ну як у випадку з нашими громадянами, з нашими захисниками. А чи можете розповісти, чи це ну не таємна інформація? А кого росіяни отримали назад? Я можу тільки сказати, що більшість із тих, хто в нас зараз перебуває в полоні росіян, це, скажімо так, колишні в'язні. Ті, хто був мобілізований із в'язниць. Тому логічно, що під час обмінів ми повертаємо більшість тих, хто був зеками в Росії. Слухайте, це цікаво. Це цікаво, що вони готові обмінювати зеків назад. А як ви для себе це пояснюєте? Ну, зважаючи на те, що все-таки досвід нам показує, що цінність зеків для них ну дуже невелика. Пам'ятаємо, все почалося з так званої приватної військової компанії Вагнер, так які почали їх використовувати як таке взагалі м'ясо, ну яке дуже швидко змінюється. Як ви пояснюєте, а навіщо їм зеки? Навіщо вони їм потрібні назад? Ну, треба розуміти, що все-таки значна частина російської армії, яка воює на території України зараз, це штурмові батальйони, які сформовані власне з тих, хто відбував покарання. І вони тепер на державному рівні вони пропаганда, вони починають якби позиціонувати як героїв, як тих, хто от бореться за якісь там невідомо за що, але це герої, так, і вони намагаються якось підтримувати це реноме. Крім того, сама група Вагнера, вона так само опікувалася своїми військовополоненими і стежила за тим, щоб так само були всі, хто взяний в полон вагнерівці, були обмінні. Тому це не парадоксально, тобто це цілком лягає в цю їхню політику. Спочатку був період, коли, звісно, ніхто не цікавився тими, хто прийшов з ув'язнення. Ну, настав час, коли на цей товар знайшовся свій покупець. Слухайте, це дійсно цікаво, просто тому, що ми бачимо, що потім ці амністовані зеки, що вони роблять на території Росії, в сенсі там гвалтують, вбивають і так далі, то, слухайте, якщо їм потрібні саме такі елементи, що якщо вони готові обмінювати наших захисників, то, господи, це супер, і я думаю, що кожен український громадянин це підтримує. Пане Петре, я вам дуже дякую за цю розмову. Петро Яценко, керівник прес-служби координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, був з нами на зв'язку. Звичайно, ми обговорювали дуже важливу подію, яка сталася вчора, 3 січня. З російського полону повернулися 230 військових і цивільних, як повідомляється. Це найбільший обмін з початку широкомасштабної російської агресії. Є трошки статистики, там серед тих, кого вдалося звільнити, семеро захисників острова Зміїний і п'ятеро жінок, зокрема військовослужбовиця ЗСУ, яку росіяни позбавили волі під час перебування в декретній відпустці. Там є і музикант військового оркестру, і нацгвардійці, які потрапили в полон, захищаючи Чорнобильську атомну електростанцію, і оборонці Маріуполя. Єдине, що ми бачимо, поки що немає звільнених представників полку Азов, але от звичайно, що ця робота ведеться. І той обмін, який стався вчора, є дуже важливим. Ми чекаємо на нові. Далі будуть новини. Після новин повернусь до цієї студії. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.